Пишемо. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри! До вашої уваги черговий випуск програми «Шлях до істини». У Києві, у Патріаршому соборі Української греко-католицької церкви, 5 червня відбулася заупокійна божественна літургія та чин погребення світлої пам'яті блаженнішого Любомира Гузара. Участь у богослужінні взяли єрархи УГКЦ на чолі з патріархом Святославом, особистий посланець папи Франциска архієпископ Циріл Василь, секретар конгрегації східних католицьких церков апостольський нунцій Клаудіо Гуджеротті. Провести останній путь блаженнішого приїхали також священники, близько 600 греко-католицьких, монахи та віряни з різних регіонів України та з-за кордону. Віддати шану екс-главі УГКЦ у цей день до Патріаршого собору прибули чимало громадських діячів, урядовців та політиків. Останні представляли різні політичні сили. Домовина з тілом стояла посередині собору. Після служби люди востаннє підходили до блаженнішого. У багатьох були заплакані очі. Священнослужителі у прощенні промови із теплом та любов'ю згадували про Любомира Гузара. Особливо зворушила прозвучала промова патріарха УГКЦ Святослава Шевчука. Говорячи про Любомира Гузара, глава УГКЦ, зокрема, назвав його кобзарем нової України та душею кожного українця. У неповторному й унікальному шляху святості Любомира ми бачимо, що сила Божа проявилася у немочі Любомира. Коли, втративши свій фізичний зір, він ще ширше відкрив зіниці своїх духовних очей. Де б він не заходив, усі вставали. Окремі види святості наспівав про Любомира наш Тарас, заявив перший єрарх і пригадав усім присутнім відомий вірш Шевченка «Перебендя». Блаженніший Любомир Гузар знайшов свій останній спочинок у крипті Патріаршого собору Воскресіння Христового. Це місце буде увесь час відчиненим, і вірні завжди матимуть змогу відвідати свого пастиря та помолитися з ним. Патріарх Святослав закликав греко-католиків не забувати блаженнішого і в майбутньому якомога частіше відвідувати крипту. Кожен з вас у моменти сумніву потрібно буде мати можливість прийти і молитися разом із Любомиром. «Давайте дамо собі слово ніколи не залишати Любомира самотнім у крипті», – заявив перший ієрарх під час вчорашньої проповіді. Блаженніший Любомир Гузар відійшов у вічність 31 травня 2017 року о 18:30 на 85-му році життя після важкої недуги. Четвертого червня розпочалася божественна літургія у Прокатедральному соборі Успення Пресвятої Богородиці міста Чернівці. Її очолив владика Василій Івасюк, єпарх Коломийсько-Чернівецький, у співслужінні синка Буковинського отця Валерія Сиротюка. Архієрей в часі проповіді звернувся до присутніх парафіян храму такими словами. «Святий Дух не входить до закритого серця і тому не може допомогти». Необхідно відкрити своє серце, аби почути його, щоб могти свідчити про Ісуса Христа. По завершенні літургії єпарх подякував присутнім за спільну молитву. Наступною частиною візиту до міста Чернівці було відкриття 9-го етнодуховного фестивалю «Обнова Фест». Окрім владики Василія та отця Валерія, на відкриття фестивалю прибули народний депутат України Максим Бурбак, мер міста Чернівці Олексій Каспрук та інші поважні гості. Слід зазначити, що цьогорічний фестиваль присвячений 150-й річниці з дня народження патріарха УГКЦ Йосифа Сліпого. Після спільної молитви архієрей благословив присутніх. «Ви, молоді люди, майбутнє України, ваші таланти повинні розвиватися, і в цей розвиток відповідають ваші батьки, церква, держава, а в першу чергу ви самі». Далі розпочався фестиваль. Цікавим є те, що «Обнова Фест» не тільки розважальний фестиваль. Головним його завданням є навчити молодь чогось корисного. З цією метою у період його проведення проходять різного роду тренінги та майстер-класи. Традиційно фестиваль завершився святковим концертом за участі популярних гуртів. Цими днями для випускників шкіл пролунав останній дзвінок, який сповістив про закінчення шкільних років та початок нового дорослого життя. Перед випускниками відкриваються нові незнані шляхи, адже перед ними постає вибір майбутньої професії. Життя підносить багато різних викликів, тому церква в особливий спосіб намагається підтримати їх та спрямувати на добру дорогу.
З цієї нагоди комісія у справах молоді Коломийсько-Чернівецької єпархії організувала прощу для молоді, зокрема випускників 9 та 11 класів, до чудотворного джерела, що знаходиться в урочищі Львівське села Тумачик. Паломництво розпочалося божественною літургією, яку очолив єпарх Коломийсько-Чернівецький владика Василій Івасюк. Після теплої та гостинної зустрічі отця Івана Вексюка та парафіян, з благословення владики розпочалася повчально-розважальна програма для молоді. Серед атракцій були забави, банси та ігри. Члени молодіжної комісії підготували для всіх присутніх пантоміму на тему щастя, яка символічно відображала виклики і спокуси, що ставить життя, особливо перед молодою людиною, яка робить вибір та шукає самого себе. Окрім розваг, молодь мала можливість зробити висновки і почерпнути щось нове з навчань братів-семінаристів та взяти участь в дискусії на актуальні теми, які стосувалися закриття контактів, захисту вітчизни та місця покликання у виборі професії. З яскравими враженнями та настановами молоді люди розійшлися творити кожен історію свого власного життя. Дорогі во Христі брати і сестри, ми знаходимося у музеї історії Української греко-католицької церкви селища Богородчани. Це є музей імені блаженного владики Григорія Хомишина. Музей історії церкви. Часто ми мало знаємо про історію нашої церкви, у нас мало інформації про життя наших блаженних владик. Сьогодні ми постараємося виправити цю ситуацію і хочемо розповісти вам про життя нашої церкви у підпіллі, зокрема про життя владики Григорія Хомишина. Сьогодні нашим співрозмовником є завідувач цього музею пані Віра Кочкодан. Ідея виникнення музею з'явилася досить давно, але власне реалізувати її вдалося тільки 21 листопада 2015 року. Саме тоді був відкритий наш музей. Як бачите, він існує не досить довго. Сама ініціатива була наших священників, отця Івана Мачкодери, також отця Михайла Момота, і нашого місцевого краєзнавця Василя Івановича Бабія. Постало питання, де робити музей, де відкривати цей музей. І вирішили, що найкраще підходить літня резиденція єпископа Григорія Хомишина. Крім того, вона недалеко знаходиться від нашої церкви Івана Богослова. І ми взялися до підготовки приміщення, до збору матеріалів. Хто нам допомагав? Взагалі оформленням займалася переважно наша молодіжна спільнота імені Григорія Хомишина, також ми називаємося, також туди входжу я. І ми, власне, оформляли цей зал. А от збір матеріалу тут долучалися місцеві люди. Це були, зокрема, такі як Ольга Консуль, Катерина Явойська, також фотографії нам надавали Мартинець Віра, і інші старші люди. Також долучався Василь Іванович Бабій, він нам, зокрема, дав матеріали церков нашого Богородчанського району, дав нам книги, написані Григорієм Хомишиним, а також дав дуже старовинний псалтир з 19 століття, він знаходиться далі там на Ставажах, можете потім поглянути. З 19 століття цей псалтир досить такий старовинний і цінний для нас. Також окремі образи нам давали наші священники, дещо ми знайшли власне тут у приміщенні резиденції. Ми не знаємо, чи то збереглося ще з давніших часів тут. Ми їх тут знайшли і поставили, нам інформація про них невідома. Також є в нас, долучалося дуже активно Віталій Лятишевський, наш спільнотник і родич єпископа Івана Лятишевського. Він надав нам матеріали про свого родича єпископа, а також фотографії, пов'язані із ним. І зібрав інформацію нову, таку, що ви в книжках її не знайдете. Це про наших місцевих священників Йосипа Приця та Михайла Петриша.
Розкажіть нам, будь ласка, про життя владики Григорія Хомишина тут, у цій єпископській резиденції. Що сталося із цим приміщенням після арешту владики Хомишина, після його заслання? Що саме тут було і як тепер вдалося знову відновити це приміщення? Ну, саме приміщення, воно було закінчене будівництвом у 1930 році. Швидше навіть наша, як наша церква, бо церква була збудована у 1934 році. Тут свій час проводив єпископ Хомишин переважно влітку, і дуже часто згадує, що він писав тут пастирські свої послання. Дуже багато є ще спогадів людей про те, що тут біля резиденції знаходилася алея, яка тяглася вздовж вулиці сучасної Тихої, Горіхова алея. І він собі любив прогулюватися. Такий був у нього відпочинок. Ну, а з іншого боку резиденції, зліва, якщо стояти так спиною, до неї знаходився дуже красивий сад. Люди згадували, що там були декоративні, надзвичайні троянди, рослини, дерева, таке, що, людей... Очевидно, владика дуже це любив. Так, доглядав спеціальний садівник, але... Сам владика також любив там і прогулюватися, і садити дерева. То спогадів людей ми про це знаємо. Крім того, вже потім, як владика був заарештований у 1945 році і відправлений до Києва, тут свого часу знаходилися пологовий будинок. Потім, пізніші роки вже незалежності, на початку 90-х, тут деякий час ще жив священник, наш такий перший отець Любомир, а потім був ЗАГС. Тому, власне, навіть обивка приміщення, гіпсові оці декорації, вони залишилися від того часу. Потім, після ЗАГСу, тут фактично нічого не було, то воно стояло такому пусте приміщення було, але вже потім вдалося його відновити. Ну, і в 2015 році ми відкрили музей, і частина приміщення знаходиться під орендою Всевишньої Ради. І все. Ми плануємо, що в майбутньому ми розширимо трохи музей, тільки щоб більше населення хотіло нам давати матеріал. Бо то, розумієте, деколи старовинні речі, люди не завжди погоджуються, кажуть, що це для них пам'ятка, важко трохи з ними домовитися. Розкажіть про ці старовинні речі, які ви тут маєте, книги, польські книги, ризи так само, священичі ризи, які були, коли саме, який час їхній є, оцих старовинних речей? Насамперед, найціннішим, напевно, є підсвічник владики Григорія Хомишина, який стояв на його робочому столі. Він у формі ведмедя, ви його бачите. Польські книги, на жаль, ми знайшли тільки дві. Ви розумієте, що радянський час і люди, якщо кому вдавалося щось схопити, то вони це зберігали в себе вдома, але дехто не вважав, що це є цінність і десь воно припадало. Тому нам вдалося тільки знайти дві польські книги, але цілком велика ймовірність того, що ними користувався владика, тому що він знав польську мову і вони були знайдені у приміщенні на другому поверсі його резиденції. Ці священичі ризи, вони так само є? На жаль, ні. Вони відносяться, ми так просто показали, бо ми тут водимо дітей зі шкіл, у нас є дві школи, Богородчанські, ми сюди водимо дітей, і просто, щоб вони бачили, як зразок, як виглядають фреони, священичі ризи, то ми поставили. Але, на жаль, вони відносяться до вже часів незалежності, десь 90-х років. На жаль, в нас могла би бути риза оця Івана Галавая, але, на жаль, вони зараз знаходяться у Федькові. Напевно, що дуже багато священичих речей, єпископських речей є втрачено. І так, десь, можливо, є у вас в планах повернути ці речі сюди, щоб... Перед тим, як відкривати музей, я ще звернулася до такого відомого дослідника діяльності єпископа Хомишина, як Олег Єгерешій. Він є викладачем Прикарпатського університету. І я його запитала, чи взагалі є така ймовірність того, що десь речі його збереглися. На жаль, він сказав, що єпископ Хомишин був дуже закритою людиною. І навіть у його рідному селі Гадинківцях Тернопільської області, там знайти щось дуже важко, якісь були речі. Важко. Він каже, що взагалі такого практично у них, тих, хто збирався пошуком матеріалів про нього, то можливості знайти не було.
Ну, але ми подумали таке, знаєте, всяке буває, Бог такий, Бог так керує, що так ми можемо знайти не там, то десь в інших місцях. Ну, і фактично ми зверталися до людей, ну, знайти багато його речей не вдалося, тільки те, що ви знаєте за книги і за, власне, цей підсвічник, ну, фотографії є більше. Фотографії більше, а особистих речей – це проблема. Ну, на жаль, ми навіть не знаємо поки що, де шукати, тобто де ще питатися, але якби така була можливість, ми б дуже хотіли, тому що це цінна, це пам'ятка, і воно потрібне для музею. Чи є у вас в планах розширити ще якось цей музей, щось більше, ну, можливо, якусь більшу кімнату зробити? Плани так є, тому що виявляється, то для мене особисто було відкриттям, що у Богородчанах було дуже активне духовне життя, навіть діяльність сестер. І також їхні, до речі, речі, ми вели переговори з сестрами про те, щоб вони надали нам наші габіти, правда, вони казали, що поділяться, в них десь мають бути такі старіші з їхнього підпільного часу і залучити сюди в музей. Тому плани обов'язково, як кажу, були. Тому що духовне життя богородчан було активним на початку ХХ століття, у міжвоєнний період. Існувало багато, у нас існувало два монаші чини, сестер Мироносець і сестер Служебниць. У нас багато народилося священників, єпископ Іван Лятишевський. Також з ним треба шукати речі пов'язані, тому що він був високого сану, людина неординарна. Був у нас і Симеон Лукач, такий також блажений оголошений. Тобто потенціал є. Тільки що було час, бажання, можливість, але плани, звичайно, що є, що ми хочемо розширювати його. Якщо буде Божа ласка і ласка людей, щоб нам допомогли у цьому, то ми обов'язково це зробимо. А що саме є на цих фотографіях, от які там є сфотографовані, що там саме є, що саме на цих фотографіях? Щодо фотографій, вони у нас є в електронному вигляді, а є деякі старіші, такі оригінальні, які нам люди віддали. Що можемо сказати? Ну, насамперед, у нас фотографії є пов'язані із відкриттям нашої церкви. Із відкриттям церкви Івана Богослова, освячення наїжного каменя, процесія, хода, яка йшла на освячення. Є вже, власне, будинок, як він виглядав, тільки його було збудовано. Також у нас є фотографії, присвячені захоронці українські. Це був своєрідний дитячий садочок, який знаходився навпроти резиденції літньої Хомишна, де сьогодні є магазин «Кишенька». Це його така оригінальна архітектурна будова, вона не є, скажімо так, спотвореною, тільки там проведений косметичний ремонт. Але сама така будівля, фасад, її зберігся. І, власне, у нас є фотографії, як наші місцеві діти ходили туди у захоронку до сестер Мироносець. У вас є тут фотографія, я помітив така з владикою Павлом Василиком, так? Владика Павло Василик, владика Софрон Дмитерко, і тоді ще, я так розумію, отець Микола Сімкайло, так? Нам дали, це наша місцева парафіянка, така Наталя Коцюк є. І вона казала, що це є, власне, відкриття від катедри. 90-й рік, це було відкриття Івано-Франківську катедри цього храму і нашого основного. І там відбувалося це відкриття, вона принесла цю фотографію. Також тут є ще фотографії, як наша церква була за часів радянських. Вона була закрита і був добудований магазин. Ну, так часто траплялося, бо це були атеїстичні радянські часи. Крім того, у нас ще є, як до закриття, у 50-х роках, власне, як відбувалося Великдень. Освячувалися Паски, і там навіть можна побачити дуже цікаво, як люди настільки були бідно вдягнуті. Ну, бо це були роки відбудови, самі розумієте, що післявоєнний час. Є ще у нас фотографії, присвячені такому духовному життю організації «Вертепу». У 90-х роках, на початку тільки, як організувався вертеп, і молодь ходила, колядувала, прославляла Бога. Ну, є фотографії, що оце, Іване, перепрошую, там є далі по контексту, у нас у папці зберігається, де він, його побут навіть, як він возив коровам, він тримав корів, сіно, як до нього ходили люди колядувати, ну,
І, звичайно, що є ще також його копії, його свідоцтв. Як він вчився в школі, досить цікаво, бо оцінки є різні. Ініціатива створення музею належить заступнику голови обласної національної спілки письменників України пану Василю Бабію. Велику участь у створенні музею взяв парох місцевої церкви святого Івана Богослова, отець Іван Мачкодера. Зібрання матеріалів для музею та їх комплектування взяла на себе місцева молодіжна християнська спільнота. Більшість експонатів передали місцеві мешканці. З отцем Михайлом Момотом ми тут служимо на парафії, і в процесі нашого служіння визрівало багато таких проблем, які десь ми мусили вирішувати навіть самим приміщенням. Тому що коли ми прийшли на парафію, на даний час тут це приміщення займали наш районний Боршанський ЗАГС. Ну і постало питання, щоб повернути власність церкви. Захоронка, яка тут через дорогу знаходиться, на тому часі вона вже була трошки в такому запущеному вигляді. Там вже декілька було навіть таких моментів, що вона чуть не згоріла. Тому ми з благословення владики Софрона Мудрого її відчужили. Знайшлися люди, які його придбали, фактично її відновили, дали друге життя. Ну і ми почали судитися з тим, щоб нам повернули це приміщення. І десь приблизно в 2011 році ми нам вже його повернули у власність. Ну і почали робити перші кроки, щоб дати якесь їм життя, тому що розуміємо, що для нас воно всіх є, для парафії в першу чергу, і в цілому для церкви є важливе те, що десь тут витає дух нашого блаженого сповідника і мученика за віру Христову владики Григорія. Тому першим, що було, це виникла така ідея зробити музей, щоб в першу чергу дітям, нашій молоді, показати життя церкви ще до 1946 року, до Лжесобору, і також те життя церкви у підпіллі. Ну і дякувати Богу, що маємо таку людину, як Василь Іванович Бабій, який наш краєзнавець, який не є байдужий до цього, що маємо таку нашу Вірку Кочкодан, яка також перейнялася цією ідеєю і дуже приймаю в цьому активну участь. Десь посвятили частину свого життя для того, щоб дійсно створити такий духовний куточок для наших парафіян і для всіх, особливо для молоді. Можливо, трошки прикро є те, що люди так пасивно десь відсиваються, як вже може було сказано, що для них ті речі, які вони мали зараз в себе вдома, можливо, старовинні речі. Для них, можливо, якісь мають цінність, але вони десь тримають там їх на полиці, в шуфляді, щоб замість того, щоб дати їм можливість для загалу побачити. Але віримо в те, що десь потрішки ми зможемо йти далі. Маємо вже також відгуки від наших священиків, щоб десь, скажімо, по навколишніх селах починають нам передавати якісь такі духовні, релігійні речі церковного вжитку чи духовного життя, яке десь було. Тому віримо, що десь в скорому часі ми будемо мати більше, збільшимо на наших цих таких духовних речей, які ми будемо для нашого музею. Зможете розширити? Розширити, то певна річ, що ми мусимо то будемо зробити. Можливо, на даний час матеріально трошки не маємо такої можливості, але шукаємо кошти, тому що і малюємо церкву, і одночасно при в'їзді з Івано-Франківська вже будуємо церкву, там вже дійшли до куполів, і десь в скорому часі маємо вже покласти купола. Але і не забуваємо за цю святиню, тому що для нас всіх вона є дуже, має таке важливе значення. Речей з тих часів збереглося небагато. Проте цінним експонатом вважається Євангеліє та раритетні книги польською мовою, якими користувався Григорій Хомишин. Зокрема, часослов 19 століття, служебник, календар місіонера, мала літургіка, старі молитовники. В експозиції представлені матеріали життя і діяльності відомих діячів церкви Андрея Шептицького, Григорія Хомишина, Івана Лятишевського, Симеона Лукача.
Музей розповідає не лише про єпископа, а й про життя відомих священників, які походять з Богородчанського району та сусідніх парохій. Чи стосовно про нього згадувано на початку нашої програми, він відноситься до 19 століття. Але я поцікавилася наших сестер, вони сказали так, що це відноситься до такого часу, навіть така тверда палітурика, тут навіть такі трошки ще є пошкодження. Видно, що часом воно користувалося. І тому це, скажімо так, найцінніша наша пам'ятка в музеї. Хоча я би хотіла сказати, що в Богородчанах є псалтир. І він знаходиться, правда, сьогодні у приватній колекції. Але це наша місцева така святиня. Тому що на цих полях, на полях псалтира, записані ще й світські події. Тобто, і вони датуються ще початком 20-го століття і до закриття церкви, фактично. Ну, на жаль, цей псалтир, він знаходиться у приватній колекції, поки що ми не можемо залучити його до фондів нашого музею. Також тут знаходяться книги ще молитовники, літургіки, які відносяться до 1910-1920-х років. Досить такі старовинні, деяким вже є по 100 років, є з 1911 року. От такі от молитовники і літургіки у нас є. Також є календарі місіонера, я так розумію, що це були своєрідні такі часописи. Їх нам надали сестри Мироносиці. Це зберігалося в їхній колекції, вони сказали, що для музею ми можемо взяти, в них ще кілька залишилося. Ну і молитовники переважно давали нам люди, які зберігали. Ну і тут є молитовники, оце Іван Галавая, яким він ним особисто користувався вже під кінець свого життя і як був у підпіллі. Досить цікаво, я не знаю, нам надав отець Іван, так, дуже старовинна ікона, ви подивитеся. Наскільки я так розумію, що у нас 18 століття архідіякона Стефана. Ну, також дуже цікаво і дуже гарно зберіглася, як на мене, 18 століття і досить гарно виглядає. Ми також її вважаємо досить цінною у нашому музеї. Тепер у музеї можна проводити науково-дослідницьку роботу, відзначати ювілеї відомих діячів церкви, проводити презентації книжок на релігійну тематику. Музей має стати центром духовності для богородчанців та місцем для екскурсій з кожного району. Адже це історія нашої церкви і нашого народу. І ми повинні її пам'ятати, якщо хочемо мати майбутнє. Дуже часто люди запитують, чи можна фотографувати і знімати на відео у католицькому храмі. У храмі, як і в інших місцях, бажаючи проводити фото та відеозйомку, покликані не тільки слідувати здоровому глузду, що стосується, наприклад, права на конфіденційність присутніх у храмі, а й дотримуватися законів і правил, встановлених церковною і цивільною владою. Якщо храм є об'єктом культурної спадщини, а в ньому є пам'ятки мистецтва, то фотографування може бути заборонено, про що, як правило, відвідувачів храму попереджають оголошення при вході. Деякі єпархіальні управління охорони культурної спадщини церкви розробляють власні правила, що стосуються відео та фотозйомки, якими доречно поцікавитися, перш ніж фотографувати всередині церкви. Якщо мова йде про богослужіння, то слід заздалегідь домовитися зі священнослужителями та отримати дозвіл на фотозйомку. Вона не повинна заважати збереженню молитовної атмосфери у храмі. Це ж стосується і фотографування з місця. Зловживання цією звичкою відволікає оточуючих від молитви та від участі в літургії, привертає непотрібну увагу. Слід також дотримуватися загальних правил, що стосуються правовірності публікацій фотоматеріалів, що включають людей і об'єкти культурної спадщини. Що таке Євхаристійний піст і хто зобов'язаний його дотримуватися? Для збереження Євхаристійного посту потрібно утриматися від споживання їжі на протязі щонайменше однієї години. При цьому варто пам'ятати, що чиста вода, ліки не порушують Євхаристійного посту, і їх можна приймати навіть перед самим святим причастям. Колись у давнину були строгі правила дотримання Євхаристійного посту, але враховуючи не завжди сприятливі умови вірних, їхній стан здоров'я, церква зробила деякі пом'якшення у цьому плані. Чи можна приймати причастя за когось іншого? Часто буває, що люди жертвують прийняти ними святе причастя за когось зі своїх рідних чи близьких.
Частіше за все, причастя жертвується за душі терплячі в чистилищі, за хворих дітей чи батьків, за навернення грішників чи в інших добрих намірах. Для цього вистачить у глибині серця збудити в собі бажання пожертвувати причастя за когось і, причащаючися, думати про те, за кого та для якого блага жертвуємо святе причастя. Який хліб та яке вино вживається до служби Божої? Хліб до служби Божої має бути тільки із пшеничної муки. Для цього печуться просфори, які складаються з двох частин – верхньої і нижньої, що символізують дві природи Ісуса Христа – Божу і людську. Вино до святого причастя повинно бути тільки виноградне і обмежене в межах 9-14% міцності. Старемося якнайчастіше, а навіть щоденно – приступати до святого причастя, щоб в нашій душі була Божа ласка, і ми стали причасниками життя вічного. Слава Ісусу Христу!